Це Хмельницький міський пляж на Південному Бузі. Тут сьогодні суддівські колеги демонстрували польоти своїх повітряних зміїв учасники обласних змагань. Один з них – Артур Мельник. Він вихованець Славутської гімназії номер 5. Каже, до змагань готувався ретельно. Виготовляли ми його перше по кресленню, потім деталі брали, що було під рукою. Спочатку треба придумати так для себе розміри, форму, тоді вже накреслити по формі, які ви придумали змій, план зробити, а потім вже по плану зібрати його. Більше 4 років запуску повітряних зміїв захоплюється вихованець Судилківського ліцею Максим Никонов. Це його третє змагання. Хлопець каже, аби змій мав правильний політ, потрібно враховувати відповідні правила. Потрібно спочатку правильний угол, потім потрібно правильну натяжку зробити, щоб він не впав. Напрямок вітер обов'язково враховувати, тому що якщо ти будеш бігти в одному напрямку і вітер змінить напрямок, змій може просто впасти і розбитися. На результат і учасника, і команди впливає стендова модель повітряного змія. Головний суддя змагань Євген Луцак каже, аби правильно оцінити змія, існують певні параметри, за якими працюють судді. Це є три категорії, оцінюються, чи з плівки змій, чи з картону, чи з тканини. З картону, звичайно, вирізав, склеїв і що пошити на машинці змій. Це є складніше, це складність з'єднань цих зміїв. Там багато параметрів, естетичний вигляд, чи є на ньому малюнок, чи нема малюнку. І по сумі балів це оцінюється стендова оцінка. Далі, як змій літає, чи його крутить, чи хитає, під який кут стояння він виходить. Цьогоріч участь у змаганнях взяли 9 команд, розповідає завідувачка відділу обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло. 9 команд – це понад 30 вихованців різної вікової категорії. Наймолодшому учаснику сьогодні 6 років. Дівчинка у першому класі. Щоб отримати максимальні бали, учасників насамперед оцінює суддівська колегія, це саме стендова модель повітряного змія, а потім враховується якість польоту, яка впливає на результат самого учасника та самої команди. За словами Оксани Шатайло, перше місце посіла команда з Нової Ушиці, друге – з міста Кам'янець-Подільський, третє – у команди з Полонного. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.